Карла Шамлар. Доброго вечора. Це Прайм на телеканалі АТР. Ось сьогодні заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Алейкум селям. І говоримо ми про документ, який затверджено цього тижня, 24 березня, рішенням Ради національної безпеки і оборони і введено в силу указом президента України. Називається цей документ про стратегію деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І вже почалося жваве обговорення цього документу. З одного як багато привітань того, що не відбувалося 7 років, про що говорили постійно з самого 2014 року, з моменту окупації і спроби анексії Російської Федерації півострова. Всього так і з'явилася і критика цього документу, і безперечно, бо зацікавлених сторон багато, і буде сьогодні у нас включення з критиками документа з одного боку по кримськотатарській темі, з іншого боку по темі морського права і морських територій, які нібито мало тут лунають в цьому документі. Таміло, одразу, що потужного, на вашу думку, в документі ви, як сторона авторська, да, яка писала, просувала його, і досягла підписання цього документу? Ну, насправді, найголовніше, і ви вже про це сказали в ефірі, да, що цей документ нарешті був прийнятий. Бо мені було дуже складно говорити з міжнародними партнерами протягом того періоду, коли я займалася громадською діяльністю, або перший період, коли ми прийшли на позицію там, в керівництво постійного представництва. Да? Пояснювати, а чому документ такий, да, він досі не з'явився. І тому якби те, що він з'явився, це вже головне. Да? Теж дуже важливо говорити про те, що дійсно наскрізною лінією через весь документ йде питання зв'язків з нашими громадянами, надання їм різного роду сервісів. Да? Звичайно, що дуже важливо, що там з'явилося питання Кримської платформи, тобто всі ці речі, які говорили про адміністративні послуги, про там збереження зв'язків шляхом надання там онлайн-послуг. Наприклад, ми були тою інституцією, яка наполягла на тому, що питання розвитку онлайн-послуг для кримчан, воно там має бути. Да? Або питання пов'язані з перехідним правосуддям, да? Тобто яким чином ми будемо долати наслідки війни, і про це треба вже зараз задумувати. Тобто багато речей, яких і не було в тому числі в попередніх якихось документах, да, або загалом не пропрацьовувалось активно. Бо, наприклад, перехідне правосуддя, ми зараз готуємо ще концепцію щодо перехідного правосуддя, і фактично стратегія стала ключовим зараз документом, який прийнятий на рівні держави, да, де перехідне правосуддя вже якби існує. Інше від пропозиції закону про відповідальність, чи це одне і те ж? Перехідне правосуддя, я коротко просто поясню, включає в себе 4 основних елементи. Питання відповідальності за найтяжчі злочини, які відбуваються. Це відшкодування жертвам таких порушень. Да? Це право знати правду, тобто хто вбив Рішата Аметова, да? Хто викрав Ервіна Ібрагімова, яким чином відбувалася окупація і збройна агресія Росії, да, ряд інших питань. І мати право знати цю правду. І четвертий, останній елемент – це реформи задля неповторення. Да? Тобто, що потрібно зробити у сфері там, законодавчій, там, в площині правоохоронній там, і так далі, або в безпековій, гуманітарній і так далі, щоб цього більше не було. Да? Тому що ми розуміємо, хоч це і є збройна агресія Російської Федерації проти України, але все ж таки ми розуміємо, що протягом тривалого часу, до того, як не сталася окупація Криму, Київ офіційний, да, на Крим мало звертав увагу, да, не здійснював якоїсь гуманітарної, інформаційної політики. Відповідно, це теж включається. Тому це 4 такі основні елементи. І це питання відповідальності, це є один з елементів, тому не можна робити такий упор лише на питання відповідальності. І вся система, вона працює, коли всі 4 елементи, вони пропрацьовані, да, коли людина і знає правду, і ті люди, які це порушують, вони несуть відповідальність і так далі, і так далі. Які закони передбачається ухвалювати навздогін цієї стратегії? Важливо сказати, що насправді
рішення щодо ухвалення стратегії, воно приймалося 11 березня на Раді національної безпеки і оборони України, засіданні. Відповідно, Рада нацбезпеки, і це навіть є в рішенні і в цих от супровідних документах, я думаю, ви це бачили, що дане завдання Кабінету міністрів України, уряду українському, розробити протягом 3 місяців план заходів до цієї стратегії. Оце є дуже важливим, тому що цей документ, його, звісно, почали критикувати, хтось схвально ставиться, хтось побачив там одне, хтось інше побачив. Це добре. І коли критикують, добре, коли там конструктивну критику, або там не тільки конструктивну критику, це абсолютно живий, нормальний процес. Але це public policy документ, як називають, тобто це публічний документ, це заява держави щодо того, а що ми от робимо. І це не означає, що тих дій, які вже робилися, бо зрозуміло, що міжнародні дії, вони вже і так робилися з боку української держави. Або там санкційний режим, він і так же теж працював, зрозуміло. Але це мало увійти в стратегію. І після того, звісно, що буде пропрацьовуватись план заходів. І він буде більш детальним. Якась частина може бути закритою, звичайно, і це нормально. Якщо це можливо, я хотів би зараз про небезпеки подальшого продовження цього документу, про план заходів, про його впровадження. Чому я запитую? Ви самі сказали, це заява держави про те, що вона збирається робити. Але я вам хочу нагадати, держава зробила певну заяву 2014 року в березні, коли ухвалила постанову, в якій лунає кримські татари як корінний народ, в якій Меджліс і Курултай визнаються його представницькими органами. І саме в цьому документі, в постанові від 20 березня 2014 року парламентській, так само було, що уряд має підготувати комплекс законопроєктів, які... тобто в документі було це прописано, але жоден законопроєкт не був ухвалений. І чи можете ви мені зараз не загальними фразами сказати, як далі, якими руками, ногами це робиться, і що треба робити, щоб це не зупинилося просто на існуванні стратегії, яка буде висіти десь на сайті ще 7 років? Так, все абсолютно справедливо, Осман. Щодо того, що була прийнята постанова ще в березні 2014 року щодо кримських татар, щодо Меджлісу, щодо потрібності подальшого врегулювання цього питання, дійсно. Уряду було дане завдання протягом півроку розробити 2 ключових, принаймні, законопроекти, які стосуються статусу кримсько-татарського народу і корінних народів загалом в Україні. На жаль, дійсно, протягом цього періоду, не тільки півроку, а й тривалішого, це не було зроблено. Протягом кількох урядів. На жаль, це питання риторичне, чому це тоді не було зроблено. Скажу зі свого боку, що ми працюємо над тим, щоб ті речі, які були закладені в постанові, і вони все ж таки були реалізовані. В тому числі, незважаючи на те, що так, можливо, мало згадок про кримсько-татарський народ або про корінні народи в стратегії зараз є, але мені здається, ключові все ж таки речі і загальна рамка, вона була дана, принаймні, в очікуваних результатах. Мені здається, в ту рамку, яка звучить про відновлення прав кримсько-татарського народу та інших корінних народів України, в неї можна закладати дуже широкі речі. Це, звичайно, що може стосуватися і розвитку кримсько-татарської мови, і насправді указ перед стратегією був прийнятий щодо підтримки розвитку кримсько-татарської мови на 10 років і розробки цієї стратегії. Там є речі, можна закладати про питання самовизначення кримсько-татарського народу, про статус кримсько-татарського. Це ж все відновлення прав. Тобто ми ж не говоримо, що відновленням права буде тільки культурні якісь особливості кримсько-татарського народу і захист цих прав. Ні. А в очікуваних результатах якраз достатньо широка рамка. Можливо, там, я вже точно не пам'ятаю, які це пункти, 50 якісь там. 54-й і 56-й пункт, який згадується кримсько-татарський народ, він звучить так. Україна здійснює моніторинг дотримання норм міжнародного права і культурної і законодавства України щодо збереження та
на тимчасово окупованій території культурної спадщини, у тому числі спадщини кримськотатарського народу, а в 56-му пункті, що Україна сприяє та надає необхідну підтримку реалізації гуманітарних ініціатив і програм для громадян, які проживають на тимчасово окупованій території, залучає до впровадження таких ініціатив Інституту громадського суспільства для розвитку культури кримськотатарського та інших корінних народів. І ми бачимо в двох цих пунктів тісно згадуються тільки в контексті культури. Да. А якщо подивитись останній фактично пункт, де є очікувані результати, і там є про відновлення прав представників кримськотатарського народу. От давайте логічно помислимо, да? Чи відновленням права є закріплення статусу кримськотатарського народу як корінного народу? Мені здається, так. Да? Чи питання самовизначення кримськотатарського народу? Що важливо... Я процитую. Так, звичайно. А це відновлення та забезпечення прав представників кримськотатарського народу та інших корінних народів. І саме це формулювання, от був за кілька годин в ефірі тут член Меджлісу кримськотатарського народу Іскендер Барієв. Я теж звернув на це увагу, що коли йдеться не забезпечення прав кримськотатарського народу, а представників прав, якби ухилилися від поняття колективних прав, а колективні права політичні, і дійшли до прав, скоріш за все, особистих прав. Да? Знаєте, от я вам чесно скажу, ми дуже часто, як кримські татари, шукаємо чорну кішку, якої нема в чорній кімнаті, чесно. Тому що те, що це загальний документ, він не стосується лише кримських татар. Да? Він стосується загалом питання деокупації півострову. Те, що у кримських татар є особливий статус, з цим ніхто не сперечається. Коли ми говорили з представниками Ради нацбезпеки, і вони, наприклад, з самого початку прописували всюди лише корінні народи, без окремої згадки кримських татар. Ми їх переконали, що важливо принаймні вказати, що є кримські татари, що це в стратегії якби було. І вони мали дійсно щире здивування на наші аргументи, да? Тому що, як це так, для нас якби кримські татари є корінним народом. Це юридично є неправильним уточнювати це в документі. Да? Потім ми пояснили про політичну позицію, що політично є правильно окремо все ж таки поряд з корінними народами вказати так кримських татар, і тоді якби це було зроблено. Да? Тому я би все ж таки не шукала в цих речах, а просто закатувала би руки, да? І починала би працювати. Чому це не було зроблено тоді, мені складно сказати. Скажу чесно, зараз ми наступного тижня ми організовуємо спочатку таке обговорення буде з представниками, в тому числі уряду, да, і ті, хто є членами Ради нацбезпеки і оборони України. Да. Ми вже домовилися з Олексієм Юрійовичем Резніковим про те, що буде зустріч для того, щоб проговорити, як ми будемо працювати спільно над планом заходів, тому що контроль над виконанням завдання, да, у 3-місячний строк, що потрібно розробити план заходів, є безпосередньо на секретареві національної безпеки і оборони. Я думаю, що ця людина буде точно слідкувати за тим, чи це буде зроблено чи ні. Бо коли це була постанова Верховної Ради щодо розробки, да, потрібного законодавства, на жаль, превеликий, не було контролера. Пан Данилов особисто буде контролювати до літа? Я думаю, що в пана Данілова є люди, да, з апарату РНБО, які це будуть допомагати робити. Повірте, поки ми є в керівництві представництва президента в Автономній Республіці Крим, ми будемо від себе робити все залежне, щоб такий план заходів все ж таки з'явився. Да? І ще скажу, що, на жаль, превеликий, да, в попередньому чи в позапопередньому уряді або там в певних структурах не було людей, які би ногами виходжували, да, певні рішення. Бо, на жаль, система державного управління не працює так, що ти відправив якийсь документ, і він швидко приймається. Будь-які рішення потрібно готувати. І це потрібно розуміти. Да? І така стратегія не з'явилась би, якби кілька ентузіастів
просто не прийшли і сказали, такий документ має бути. Будь ласка, дайте нам політичне, на це, і тоді ми почнемо активно працювати. Нам це сказали, відповідно, ми почали. Ми з вами будемо далі працювати. говорити про якраз план заходів і ці законопроекти, які перспективи їх ухвалення, принаймні ближчим часом. У нас на прямому зв'язку ваш колега колишній заступник представника президента Автономної Республіки Крим Ізет Гданов. Він на прямому зв'язку телефоном. Хайрлы Акшамлар Ізет Бей. Салям алейкум. Ви відноситеся до тих, хто публічно прокритикував документ, який називається «Стратегія». Чому? Питання в тому, що стратегія містить виключно декларативні такі позиції, які вже були напрацьовані і вони закріплені або в якихось там документах чи в нормативно-правовій базі, такі як невизнання референдуму на території, так званого референдуму на території тимчасово окупованого Криму, чи недійсність правочинів, які відбуваються на території Криму, чи невизнання громадян. Зетбей. Перервалося. Ми почули поки невеличку кількість закидів. Це йдеться мова про те, що документ перелічує ті документи, які були раніше. Що ви на це скажете? Дивіться, Осман Бей. Розумієте, ми сприймаємо критику, коли вона є достатньо конструктивною. Коли вона не є конструктивною, ми її слухаємо, звичайно. Але чи це буде мати позитивний ефект після того? Тобто з представниками, які критикують, то ми постійно з ними працюємо. Ми отримуємо зауваження, ми далі їх просуваємо і так далі. Але те, що сказав, і те, що я встигла почути від Ізетбея, поки не зірвався зв'язок, що ряд документів, це вже було закладено. Звичайно. 7 років відбувається збройна агресія Російської Федерації проти України. Звичайно, ніхто ж не говорить, що нічого взагалі не робилося. Зрозуміло, що там певні санкційні списки подавались, хоча досі не синхронізовані санкційні списки, наприклад, Європейського Союзу і американського, і, наприклад, України. І зараз тільки починаються активно виправляти. Або законодавство було недосконало санкційне. Зрозуміло, що певні речі, вони, звичайно, що були в тих чи інших документах. Ніхто цього не спростовує. Мало того, в преамбулі навіть це частково сказано цієї стратегії. Тому, звичайно, що це має бути. Наприклад, там говориться про питання розслідування злочинів. Зрозуміло, що, наприклад, прокуратура Автономної Республіки Крим і міста Севастополя працює мінімум з 2016 року, активно почала працювати над розслідуванням злочинів. Чи це треба було закладати, як ви вважаєте, в стратегію, чи ні, якщо це і так робиться? Можна тоді взяти і написати, що такі пункти вони не робилися, окей, ми їх робимо, а всі решта написати, але це робиться. Це слухайте, це дуже юридично, насправді не грамотно було би так це робити. Я не знаю, як ви сприймете, конструктивно чи неконструктивно, і озвучив, я вам казав, в ефірі був кілька годин тому тут, в цій студії АТР, Ескендер Барієв, і він сказав, що в стратегічному документі не вистачає візії, яка зазвичай має бути в будь-якому стратегічному документі, яким держава бачить Крим після деокупації. І я розумію, про що йдеться мова. Крим – це та автономія, фактично проросійська, яка є. Крим все ж таки буде автономією кримсько-татарською національно-територіальною, чи взагалі щось інше, і цього не вистачає в документі? Дивіться, це хороше зауваження. Ріфат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, і Мустафа Агаджемілєв, лідер кримських татар, вони були присутні обидва на засіданні Ради нацбезпеки і оборони 11 березня, коли стратегія затверджувалась. Нікого іншого, щоб ви розуміли, спеціально не запрошували для того, щоб показати, наскільки для держави важлива думка кримських татар і ключових, головної інституції кримсько-татарського народу. І Мустафою Ага і Ріфат Ага було висловлено, власне, це зауваження, на що президент України відреагував, сказав, що зауваження слушне, ми це розуміємо, ми будемо з цим працювати. Інше зауваження, яке і це ж зауваження, яке відкоментував секретар РНБО, пан
Данілов, він сказав, і я насправді з цим погоджуюсь, да, що це питання, яке вони не могли включити в стратегію з такої причини, що це питання до депутатів Верховної Ради України, тому що це зміни до Конституції України. Да. І відповідно, президент України, який вводить в рішення, да, він не міг дати завдання безпосередньо в цьому документі, да, одразу народним депутатам голосувати за це. Відповідно, тому... Я правильно розумію, що це якби не має бути підміна законодавчого органу України. Абсолютно, да, абсолютно вірно. Було пересторово, що це буде підміна що це сприймалася узурпація певна влади. Да. Тому це звучало, це почув президент України пан Данілов, і варто ще раз сказати, да, що протягом цих 3 місяців ми дійсно будемо працювати. Мало того, робота по законопроекту по корінних народах, загалом про статус корінних в Україні, а не лише по статусу кримськотатарського народу, вона вже запущена, да, разом з Міністерством реінтеграції, з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій ми активно працюємо над цим законопроектом. Нещодавно навіть якусь драфтову версію показували. Звичайно, що цей законопроект, він напрацьовувався на базі того проекту закону, який вже виходив або опрацьовувався Конституційною комісією при попередньому президенті України. Да? Але є певне інше бачення, да, в представників уряду. Відповідно, вони свої правки, і це логічно, вони змогли їх внести. Поговорити, що є така, я в Меджлісі її чув, не буду говорити, бо це була така непублічна частина розмови, що є такий острах, що ці тріади законів, про які говорили представники Меджлісу, це закон про статус кримськотатарського народу, зміни до Конституції і етнонаціональної політики корінних народів, замість нього буде ухвалений лише один, про який ви згадали, що над ними йдеться робота про корінні народи, в якому буде перелік з кримських татар, караїмів, кримчаків, греків, Приазов'я, і на цьому все закінчиться, і статус кримськотатарського народу і автономія так і зависнуть, як було до цього. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо чесно, я не знаю, звідки взялись греки і Приазов'я. Я розумію про дискусію, про яку, Осман, ти говориш. В цій версії, яку я бачила, греків Приазов'я немає. Є лише 3 корінні народи, які проживають на території Автономної Республіки Крим, міста Севастополя. Робота... поки ми, принаймні, ми не плануємо зупинятися, але це дійсно є бажання зробити перший крок, щоб унормувати взагалі статус корінних і дати це визначення, да, потім іти до закону щодо статусу розділити кримсько-татарського народу. Пакетом робити? Поясню, бо спочатку не було взагалі розуміння, в нас досі і народні депутати, і не лише щодо з правлячої партії, да, насправді з багатьох опозиційних партій і так далі, немає розуміння, і в уряді немає розуміння взагалі, хто є корінні народи. Да? І плутанини є дуже багато. Вплоть до того, що і українців називають корінним народом, да? Хоча це не є так, да, тому що це державоутворююча нація, да, і це трошечки інше визначення, і українців не можна прирівнювати до корінних. Відповідно, нам було дуже важливо спочатку хоча б пояснити, да, що є рамка, є 3 корінні, закрити, під цим риску підвести, і потім просувати інший законопроект. Що стосується питання самовизначення, да, і статті 10 Конституції України, насправді важливо що сказати. Да? Я не люблю говорити, попередники такі, дуже рідко або майже ніколи цього не роблю. Да? Але в мене дуже велике запитання, чому все ж таки це не було зроблено тоді, коли це мало бути зроблено, принаймні в 2018 році, коли всі ці проекти законів
не були готові. Так? І оці, знаєте, відмашки про те, що не було вже більшості буцімто, да, конституційної там, і так далі, ну це виглядає, чесно, як таке собі дивне виправдання. Бо для мене було дивним прочитати блог на Українській правді шанованого мною, звичайно, президента України, та, якому я за багато що вдячна, Петра Порошенка, що виявляється, Конституційна комісія підготувала там ці проекти закону, і от вони вже майже 2 роки чогось не розглядають. Ну, в мене логічне питання, я перепрошую, а чому Петро Олексійович, коли ці проекти законів були готові влітку 18-го року, не були подані до Верховної Ради, принаймні в ту сесію, яка почалася восени 18-го року? Можемо на це питання і відповісти попередньо на вашій посаді. Ізет Гданов, він зараз на прямому зв'язку. Ізет Бєйн, я сподіваюся, ви не обірветеся ще раз. Да, я на зв'язку, під'єднали нарешті. Я закінчу те, що я починав. Починав від того, що прийнята стратегія, вона містить виключно декларативні такі позиції, які вже не підлягають нашій країні обговоренню, такі як невизнання громадянства так званого, що Україна формує доказову базу порушень Російської Федерації в Криму, це, звісно, це почалося з 2014 року формування, невизнання референдуму так званого і так далі. Ці позиції вже є, вони всі зібрані в один документ і прийняті таким потужним органом РНБО. Що я хотів би особисто там бачити, що було б дуже логічно для того, щоб почалося дійсно почався би процес звільнення територій. Там повинні бути конкретні позиції, вони повинні бути грифовані, звісно. Але велика там, невелика, частина має бути відкритою. Наприклад, от ми збираємо в серпні місяці, Україна збирає Кримську платформу. Ця Кримська платформа також зазначена в стратегії. Але у мене виникає питання, що ми будемо казати нашим міжнародним партнерам, коли наша позиція полягає в тому, що у нас є політико-дипломатичний тиск, такий напрям. У нас військово поки не розлітається. Ні, я вам заперечу. Військовий теж є на самому початку. Ні, я бачив. Я це бачив. Основна позиція – це політико-дипломатичний. Це пріоритет, да, там далі по документу, що є. Пріоритет. Які ми зараз можемо використовувати. Що ми будемо казати нашим міжнародним партнерам, коли ми займаємо дуже такий великий обсяг економічних відносин з тимчасово окупованим Кримом? Коли ми поставляємо сировину для роботи хімічної промисловості, псуємо нашу екологію за наші ж ресурси. Ішанський комбінат поставляє алюмініт на територію Криму. 118-120 мільйонів доларів оборот заводу «Титан», 8 мільйонів доларів оборот бромного заводу і содового 54 мільйона доларів на рік. Бачите? А чого немає в стратегії, Ізет-Бей? В стратегії немає напрямку. Що б я там бачив? Якого напрямку, Ізет-Бей? Ми ж сказали, що протягом 3 місяців має розробитися план заходів. От ви зараз говорите абсолютно декларативні речі, в яких ви звинувачуєте авторів цієї стратегії. Будь ласка. Можна я закінчу свою думку? Що би я там хотів би бачити? Я хотів би бачити, що місячний термін Україна вимагає зупинити будь-які відносини з тимчасово окупованим Кримом, в тому числі як і національні компанії, які представлені, використовуючи схеми на території Криму, так і міжнародні, наприклад, такі як Метро Кашенкері, Ашан. Якщо місячний термін вони не припинять свою діяльність, використовуючи схеми, тоді Україна буде застосовувати санкційний тиск на території України. Ізет-Бей, а чого ви цього раніше не пропонували на посаді, коли ви були? Що ми робили і що ми пропонували? Ви цього ще не знаєте. Ну, звісно, не знаєш, документів жодних не бачила в представництві. Якщо ви не бачили, ви ознайомтесь. Я вашому керівнику певне напрацювання передав. Я бачила, тому і кажу, тому і запитую. У мене до вас питання. Можна одне питання? Так, звичайно. Ви приймали участь в закритому документі, в стратегії? Приймали участь в розробці? А ви знаєте, що він розроблявся? Якщо немає закритого документу, то взагалі це не стратегія. Ізет-Бей, почуйте. В рішенні Ради нацбезпеки дано 3 місяці на те, щоб розробити план заходів.
План заходів може включати закриту або відкриту частину. І всі ці речі, про які ви говорите, про уточнення, про декларативний документ, я, власне, і сказала з самого початку, що, звісно, це public policy документ. Це публічний документ про напрямки держави, які вона буде здійснювати для деокупації півострова. А ці напрацювання, про які ви говорите, звичайно, що я їх бачила, і маю багато критичних зауважень щодо нього, але ми сьогодні говоримо про стратегію деокупації, яка була затверджена 11 У нас березня не так багато часу, рішенням панове. Ради Єдине, що я нацбезпеки. в пана Ізета спитаю ще про те, що прозвучало в цій студії. Це про проекти законів. Вони, до речі, їх представляв колись у нас в студії Арсен Шумоділов, який працював в робочій групі. Це в тому числі законопроекти про статус кримськотатарського народу. А чому вони не були подані тоді за попередньої влади, пане Ізета? Питання в тому, що ці питання всі розглядаються в Верховній Раді України, і в представництві президента, розумієте? І всі ці позиції, які зараз декларуються, кажуть, що представництво все це розробляє. Ні, ми стикалися вже з цим питанням, коли у нас була робоча група нещодавно з законопроектом про перехідне правосуддя, і коли представник президента, пан Антон, сказав, що він ніякого відношення до цього документа не має. І це, зрозуміло, ми свої пропозиції надаємо президенту України, і ми пропонуємо. Тоді я пропонував включення до Ради національної безпеки і оборони керівництва представництва і пропонував певну стратегію. Коли у мене були зустрічі вже з новим керівництвом Офісу президента тоді, а Офіс президента тоді не зрозумів, чому на Росію треба тиснути. Вони ще бачили мір в очах Путіна. Тому я там і перестав працювати, розумієте? Дякую. Це був колишній заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, Крим Ізет Богданов, і його основне зауваження декларативних документів, відсутність таких речей, як повне припинення економічних взаємин з окупованим півостровом. У нас на прямому зв'язку один, я не побоюся цього слова, з найкращих експертів в питаннях морського права в нашій країні. Це Богдан Устименко. Пане Богдане, доброго дня. Пане Османе, доброго дня, доброго вечора, пані Таміла, і дуже вам вдячний за запрошення. А ви в цілому привітали ухвалення цього документу, але далі ви сказали, що вам не вистачає як фахівцю з морського права. І я, чесно кажучи, завжди читаю ваші пости, але не завжди розумію, бо там такі складні схеми, малюнки, але всі вважають, що Богдан Устименко – це топ-експерт в цьому. І давайте людською мовою, так щоб ми всі зрозуміли, що ви хочете бачити в цьому документі. Пане Османе, якщо ви дасте мені буквально 3 хвилини, я би хотів все ж таки в цілому сказати щодо стратегії деокупації та реінтеграції, тому що мені здається, це важливо. Ну, дивіться, по-перше, цей документ є високої якості. Він є логічним, він є гарно структурованим, і він, в принципі, чітко окреслює основні дирекції, основні напрями руху. Тобто я вважаю, що це дійсно якісний документ. Це по-перше. По-друге, не треба плутати те, що говорив попередній спікер, не треба плутати тактичні речі. Тобто це було там зупинення роботи заводів і так далі і тому подібне зі стратегією. Пані Таміла правильно сказала абсолютно, що ми говоримо про стратегічні речі, ми говоримо про напрями, ми говоримо про формування та реалізацію державної політики галузевої. І саме тому дійсно в рішенні РНБО було надано 3 місяці Кабінету міністрів уряду як виконавчій владі розробити план заходів та його затвердити відповідно. І там всі ці речі будуть там основні, і більше того, це план заходів, він буде правовим інструментом для того, щоб в подальшому міністерства окремі вже робили свої певні плани заходів, свої підзаконні документи на підставі цієї стратегії. Хотілося б також сказати буквально 2 слова, що я читаю цю стратегію реінтеграції та деокупації також під призмою вчора прийнятої стратегії воєнної безпеки. От цей документ дійсно викликає, скажімо так,
питання, тому що стратегія деокупації та реінтеграції, вона в принципі прив'язана в якомусь сенсі до стратегії воєнної безпеки. І там навіть є відповідне посилання про те, що одним з пріоритетних напрямів деокупації є саме забезпечення воєнної безпеки. І в тому числі, якщо брати морські питання, то в стратегії воєнної безпеки морю фактично жодної уваги не приділено, окрім там якихось таких окремих рис. Тобто я не розумію, наприклад, як людина в принципі підготовлена, я не є військовим експертом, але я не розумію, яким чином, яка роль Збройних сил України буде конкретно в деокупації. Також я не розумію, куди рухається взагалі розвиток військово-морських сил України. Це теж не зазначено. Ми можемо подивитися, якщо відкрити цей документ, він зазначає короткострокові перспективи, середньострокові та довгострокові. І якщо в короткостроковому розділі є буквально там один абзац, присвячений ВМСУ щодо необхідності забезпечення систем спостереження за підводним простором, за надводним простором, то в середньострокові та довгострокових розділах я взагалі ВМСУ там не побачив. Тобто що, невже у військового керівництва нашої держави немає бачення розвитку військово-морських сил України? Як це може бути? Давайте я вас поверну до того, що ви писали про те, що в стратегії деокупації півострова йдеться мова про сам Суходол, це 27 тисяч квадратних кілометрів Кримського півострова разом з Севастополем. Але ви ж, якщо не помиляюсь, в цифри, ви кажете, що морські території це разів 5 більше, по 120 тисяч квадратних кілометрів, які втратила Україна в результаті окупації. 137 тисяч квадратних кілометрів була площа під контролем України до російського вторгнення. Зараз в нас залишилось десь приблизно 37 тисяч квадратних кілометрів під безпосереднім управлінням України. Тобто 100 тисяч квадратних кілометрів в нас Росія вкрала. І шкода дуже, що в стратегічних документах, наприклад, таких як стратегія деокупації Криму, а також в стратегії воєнної безпеки, до моря системного підходу немає. Хоча ми всі знаємо, що південні кордони України, вони починаються в морі. Вони не починаються з берегу Криму, вони не починаються з пляжу. Вони починаються за 12 морських миль від берега. І складається таке враження, що взагалі тут, звичайно, що це не питання представництва президента в Автономній Республіці Крим. Тому що в них упор на права людини, і вони чудово виписали це в стратегії. Тобто щодо прав людини там все прекрасно. Мені дуже сподобалось, якщо повернутися від проблем, відсутності стратегічного бачення щодо деокупації морських просторів. Мені дуже сподобався, наприклад, такий тезис, що, по-перше, міжнародне право неодноразово згадується по тексту стратегії деокупації, а також приділена роль того, що держава буде дуже активно позиватися до Російської Федерації нарешті, а також, що дуже важливо, сприяти громадянам та юридичним особам в поданні позовів та представництві в судах. Це написано в стратегії. Я дуже сподіваюся, що це таки буде. Мені здається, що це насправді це революційна така, це новела, і вона дуже важлива. Скажіть, як вам, як фахівцю, останнє питання до вас, щоб ви хотіли по цьому морській території, по морю має бути включено? Які напрямки, які тези мають бути оприлюднені? Користуючись нагодою, вашим люб'язним запрошенням, а також тим, що і Таміла Ташева нас чує, я би дуже хотів попросити її, щоб вона передала, вжила якихось заходів для того, щоб все ж таки, можливо, щоб не стратегія морської безпеки була прийнята там незабаром, а хоча б ми доповнили одну зі стратегій, скоріш за все, стратегія деокупації, одним розділом щодо деокупації Криму. І встановити там заходи щодо необхідності
ініціації встановлення процедури морського кордону між Україною та Російською Федерацією. Це дуже важливо. І ми можемо розпочати цей процес на підставі ЮНКЛОС, Конвенції ООН з морського права. Нам необхідно встановити кордони в Азовському морі для того, щоб вживати відповідних заходів проти Російської Федерації, а також для того, щоб ми нашим Збройним силам операційну зону розширили на 12 морських миль, щоб вони могли боротися з підводними диверсантами, щоб вони могли застосовувати зброю проти російської агресії з моря. Тому що ми фактично скоротили в площу, операційну площу для застосування Збройних сил України на 12 морських миль. Це фактично 22 кілометри. Це дуже велика проблема. І ми би хотіли, щоб нас, експертів, експертне середовище, щоб нас почули. І необхідно зайнятися цими питаннями. Більше того, в нас є усі напрацювання. Нас потрібно лише вислухати і спільно з нами розробити план дій. Пані Таміло, у вас 30 секунд. І чи є що відповісти пану Богдану? Та ми з паном Богданом знайомі. Вони для нас робили навчання для команди представництва. Тому якби ми це чули, якби ми, ну скажімо так, пане Богдане, беремо це в роботу. Добре. Дуже дякую. Богдан Устименко, експерт з морського права, який в цілому привітав ухвалення цього документу і назвав його структурованим і добре виписаним. Єдине, що зауважив, не вистачає стратегічного бачення, що зробити з втраченими морськими територіями, які в 4 рази переважають навіть суходол територію Кримського півострова, як ми зараз почули, зі 137 тисяч квадратних кілометрів моря залишилося під контролем України зараз трошки більше 30 тисяч квадратних кілометрів. Я вам дякую, пане Богдане, за включення до нашого ефіру. І у нас залишається дуже мало часу. Це нагальне питання останніх днів, коли Путін ще минулого року ухвалював підписував цей закон про втрату іноземними громадянами, заборону володіння землею іноземними громадянами на певних територіях. І тепер йдеться мова про те, що закінчився цей термін, коли по російському окупаційному законодавству іншоземці, як вони їх називають, громадяни України, мали відмовитися від своїх прав. І тепер це буде все конфісковуватися. І йдеться мова про майже 10 тисяч власників земельних ділянок, це юридичні і фізичні особи. Яка перспектива захисту їхніх прав? Ну, потрібно все ж таки сказати, що Україна не має дійсно доступу на територію, і захищати наших громадян може лише на території підконтрольній уряду, і в міжнародних судах. Ми зі свого боку говоримо, і прокуратура вже це робить, фіксує порушення прав громадян. До нас неодноразово, в нас вже десятки звернень від громадян українських, які мають земельні ділянки на території Автономної Республіки Крим міста Севастополя. Але може стати, що тисячі тепер будуть? На превеликий жаль, прокуратура вже фіксує ці порушення в себе, і наскільки мені відомо, що планується ці документи подавати щодо порушених цих прав земельних, майнових прав, подавати в тому числі до Міжнародного кримінального суду, до Європейського суду з прав людини і додавати до Міжнародного суду ООН, Україна проти Російської Федерації. Звичайно, що це питання дуже велике, і з ним треба буде ще багато працювати. Ми зі свого боку, що робили протягом останнього року, ми на всіх міжнародних майданчиках, де ми виступали або говорили з послами, ми про це доводили. Однозначно, це питання, яке буде вноситись і в наступні резолюції Організації Об'єднаних Націй, і там Європейського парламенту, і так далі. Тобто це одне з питань, яке потрібно буде піднімати на Кримській платформі, в тому числі, тому що Кримська платформа має дійсно багато вимірів. Один з них – це питання захисту прав людей на окупованій території, або там питання екології і так далі. Відповідно, це питання однозначно буде підніматися в рамках Кримської платформи. Чи є розуміння, хто буде займатися? Чи прокуратура Автономної Республіки Крим тут на материку в Києві, чи представництво президента, чи Міністерство юстиції? Чи поки не було якихось спільних
зборів щодо У цього? нас були спільні збори. Ми ще минулого року робили спільну прес-конференцію спільно з громадськими організаціями, які надають юридичну допомогу нашим громадянам в окупованому Криму або тут щодо Криму. І з прокуратури Автономної Республіки Крим міста Севастополя. Прокуратура вже документує ті порушення, вносить їх в єдиний реєстр досудового розслідування. Відповідно, після того, звичайно, що воно буде лягати в вже міжнародні ці судові інстанції туди. Тому що спочатку треба це зібрати українським правоохоронним органам, а потім це сформувати в справу і передати до Міжнародного кримінального суду, тому що повідомлень з боку української держави Міжнародний кримінальний суд було по різних фактах дуже багато. Там по насильницькій фактично депортації, або по питанню живих щитів, так званих, коли відбувалася активна фаза окупації півострову, або по питаннях, пов'язаних з переміщенням наших політичних в'язнів або інших в'язнів, які по загальнокримінальних справах знаходяться в місцях позбавлення волі, по мілітаризації і так далі. Ці всі факти, вони документуються громадськими організаціями і правоохоронними українськими органами, потім передаються, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, або долучаються до Міжнародного Але зараз ми можемо отримати масу позовів. Це втрата майна. Одна справа, коли політичні речі, або порівняно з втратою майна, навіть кількість, давайте відверто казати, в'язнів, це, скажімо, невелика. Ми кажемо про сотні, якщо про політв'язнів, і ми кажемо про десятки тисяч, це втрата власності, але треба тут казати людям, що це довгі роки, довгі роки судових процесів, які, можливо, в кінці дадуть можливість отримати від Росії щонайменше компенсацію або арешт майна для того, щоб компенсувати людям ці втрати, які До речі, в стратегії це теж є, однозначно це вказано, про ті спроби, тому що коли писалася стратегія, вже було зрозуміло, що відбувається з боку Російської Федерації в Криму. Ще одне застереження прозвучало у мене в ефірі від колишнього посла України в Сполучених Штатах Америки Валерія Чалого щодо Кримської платформи. Він каже, дійсно вдасться зібрати, можливо, високе представництво міжнародного рівня 23 серпня, але так, щоб це був не разовий захід, який затухне після цього. Чи будуть від саміту до саміту ставитися конкретні якісь такі ж, знаєте, як саміт НАТО або саміт ЄС, коли ухвалюється документ, і потім він теж розглядається, що зроблено, які заходи треба робити, хто як включається в це, чи є розуміння, як буде працювати платформа неразово? Осман, прекрасне питання, і дякую пану Чалому, насправді, за це. Однозначно. І завдання з боку президента було в тому числі мати внутрішній трек роботи, внутрішній напрямок роботи і зовнішній напрямок роботи, і щоб не відбувалося лише одне засідання саміту, потім наступне і так далі, і між самітами не буде жодної роботи. Ні, зараз іде робота над тим, щоб з'явився бек-офіс, назвемо це, Кримської платформи, який буде постійно діючий, який буде формувати наративи, буде допомагати з аналітикою і так далі, буде трекати завдання і так далі, і так далі. Тому однозначно над цим, власне, команда МЗС, ми долучаємось, команда Офісу Президента працює, це 100%, бо не можна зробити один хороший саміт і після того, щоб нічого не відбувалося. І останнє моє питання, повернуся до того, чому ми присвятили цей ефір, це стратегії деокупації Криму, я скорочено називаю документ. Чи дійсно є закрита частина цього документу, чи буде закрита частина цього документу? Скажу чесно, ми не були долучені до закритої частини, і я не впевнена, що вона була. Я думаю, що зараз буде розроблятися цей план заходів, і якраз там будуть певні закриті частини, до яких ми можемо навіть не мати доступу, тому що він може бути обмеженим на невелику кількість. Це буде пов'язано з якимись військовими? Це буде пов'язано в першу чергу, звичайно, щось з військовим і безпековим, і безпековим, Дякую. Таміла Ташева, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіки Криму, як одна з авторів документу, відповідала на закиди і критику документу, який називається «Стратегія деокупації», який був ухвалений цього тижня на 8-му році окупації. Залишайтеся на АТР, це був Прайм, а далі новини. Саунс.